Досить мовчати, ми вирішили говорити про життя. Про те, з чим кожен із нас стикається майже щодня. Токсичні люди, емоції, що вбивають, втрачена пристрасть у стосунках і непорозуміння з дітьми. Спільно з експертами ми допоможемо вам знайти вихід із складних ситуацій та зробити своє життя яскравішим. Вголос у п'ятницю о 18:30.